на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжимо нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що ми працюємо наживо. Наш номер 76-92-40, код міста 0512. Перед мікрофоном для вас продовжує працювати Світлана Вовк та з операторським пультом Наталія Квашенко. І зараз на часі дуже важливе питання – коронавірус та простудні захворювання. І не тільки взагалі простудні, а навіть більше сезонні захворювання. Як не сплутати, сьогодні будемо розбиратися разом з гостем нашої студії, сімейним лікарем Романом Мільчева. Пане Романе, я вітаю вас. Доброго ранку. Пане Романе, я так розумію, що насправді ця тема для вас вже не є новою, так? Тому що все ж таки, хоча й зараз більше починають проявлятися різні сезонні захворювання, але чи були ось запити з цього приводу ще й раніше? Так, зараз, на жаль, дуже сезонність захворювань ГРВІ зросла, а також зросла захворюваність на COVID-19. Вже дуже хочеться відмітити те, що якщо раніше, десь півроку тому, ми чекали від ковіда таких симптомів, як висока температура, сухий кашель. На жаль, зараз вже... Трошки змінилося. Так, трошки змінилось, а може і не на жаль, насправді, тому що нам буде легше трошки диференціювати. Тобто більше з пацієнтів, які надходять до нас, вони жаліються на невисоку температуру, це по-перше. І більшість з них має таку специфічну симптоматику, як втрата нюху та смаку. Тобто це нас насторожує, і ми повинні тут в першу чергу подумати за цей ковід. І зробити тест цієї людини, яка прийшла до нас. Ось, до речі, якраз цього приводу, я ось теж чула, що якщо раніше весною там люди жалілися на підвищену температуру, то зараз у людини навіть серед моїх знайомих є такі, які кажуть, що ось складали ось цей екстрений тест, тому що потрібно було, і виявили, що якраз ось в людини відповідь була позитивною, хоч як це не негативно звучало б, так? Так. І в неї, чому вона так вирішила, так? Тому що в неї пропав нюх, але температури не було, кашлю не було, просто ще занижений тиск був. Так, це теж дуже притаманно для цієї хвороби. Занижений тиск може бути, але занижений тиск може бути і таким косвінним показником для пневмонії, тобто треба слухати цю людину, щоб не було там якоїсь прихованої пневмонії. Ще, до речі, скаржаться, не знаю, як у вас, ви якраз розповісте свій досвід, так, наші слухачі скаржаться, що вони телефонують до свого сімейного лікаря, аби дізнатися більше за ці симптоми, і не можуть до них додзвонитися. Так, і ось в цьому теж проблема. Так, це дуже велика проблема. До мене теж багато ніхто не може додзвонитись, тому що дуже колосальне іде навантаження на лікарів. Тобто ти поки спілкуєшся на прийомі з пацієнтом, який прийшов до тебе, тобі дзвонять десь по 3-4 людини, хтось пише в Вайбері, хтось в Телеграмі, всі ж хочуть до себе уваги, це зрозуміло, але ти фізично просто цього зробити не можеш. Тому в багатьох центрах, в тому числі і в нашому, в 6-му центрі, який знаходиться на Фрунзе, в нас зроблені чергові лікарі, які роблять кожен день в вихідні. Тобто вони приймають всіх пацієнтів незалежно від їхніх декларацій з тим чи іншим лікарем. Тобто всі люди завжди зможуть отримати медичну допомогу. Тобто це не є якоюсь проблемою насправді. Але ось ще в чому проблема, так? В тому, що ось коли людина не може додзвонитися, в неї ще більше включається паніка, вона ще більше починає начитуватися в тому ж гуглі і ще більше приписувати, або ж там, якщо це там бабуся, так, дідусь, вони телефонують онукам, і вони починають їм це читати. І ще більше якраз панікувати з цього приводу, і стан, відповідно, починає ще більше погіршуватися. І ось тут дуже якраз і важливо все ж таки зрозуміти. Ось. І ми зазначали на початку про нюх, так? Так. Що ось нюх втрачається, і смак теж ми починаємо не відчувати. Як з якою ще ось це хворобою, захворюванням це може ось співпасти? Взагалі втрата нюху, це може бути
при будь-якому ГРВІ, якщо воно дуже сильне, якщо дуже концентрація вірусу в носоглотці дуже буде високою, тому теоретично це може з будь-якою ГРВІ пов'язано. Але при COVID-19 ті пацієнти, які були до яких я спостерігаю і спостерігав, вони відмічають, що вони взагалі не чують навіть близько запахів, навіть парфумів та часнику. Тобто це дуже такий сильний критерій задуматись над тим, що у цього пацієнта є ковід. Взагалі, тобто, якщо, ще... перепрошую, якщо да. ось хтось серед наших слухачів відчує, що ось він трохи тавтології, так, не відчуває запаху, то ну, потрібно, мабуть, все ж таки щось таке взяти, або цибульку, або там щось цитрусове, парфуми, тому що парфуми. В них такий так, аромат. Цитрусові, якраз. Так, ви дуже праві, цитрусові парфуми, що-небудь спробувати піднести до носа та відповісти собі самому, чи відчуває запах чи ні. Також цей критерій може бути і при алергічному риніті. Зараз теж в нашому місті, на жаль, багато амброзії в деяких районах міста, тому деякі люди, які страждають на алергію до амброзії, вони відчувають, теж не відчувають запахів. Це треба диференціювати, але дуже пам'ятати, що при алергічному риніті майже ніколи не буває температури там, але якщо вона буває 37. А також пам'ятати те, що при алергічному риніті дуже йде в багатьох пацієнтів виділення з носа, які ну, ніяк не можуть, часто не бувають при ковід. Тобто там буває риніт при ковід, але він... Тобто такий... людина просто втрачає нюх, але ось більше ніяких якраз показників, що пов'язані з нюхом, не відбувається, так, правильно? Так, так, так. А якщо ми говорили за температуру, так, то температура тут також не є таким основним показником, тому що в когось, мабуть, залежиться все ж таки від організму людини, що в когось проявляється температура, в когось навпаки вона ще падає нижче. І якщо ось про коронавірус, про цю статистику люди чують щодня, то якраз про захворювання і немає цієї статистики. Тобто вона є між лікарями, але цієї статистики немає відкритої для людей. Мабуть, тому є ще таке нерозуміння цього питання. Взагалі, щоб люди всі розуміли. По-перше, зараз багато хто з нас перехворіє на цю хворобу. Дуже гарна новина в тому, що багато з нас перехворіє та не опиниться навіть у лікаря в амбулаторному прийомі. Тобто це більшість людей. Але якщо... В такому легкому форматі, що людина навіть може не зрозуміти, так? Так, так, так. Тобто є безсимптомні хворі, є ті хворі, які є 2-3 симптоми таких легких. Багатьох, якщо от брати мій досвід, в яких підтверджені випадки ПЛР-тестом ковід, в них тільки один день боліло горло. Все. І візуально в них було легке запалення горла. А наскільки, до речі, ось 100% ці тести? Якщо казати, ось ми знаємо за полімеразну ланцюгову реакцію та імуноферментний аналіз. Так, так. Це дуже, по-перше, це різні тести. ПЛР-тести – це ті тести, які потрібно брати у хворої людини, яка маніфестує, тобто яка чхає, яка кашляє, яка має температуру, яка втратила нюх, смак. Ці тести беруться у цієї людини. Бажано, якщо... Щоб вони були, так скажемо, 100%, бажано брати на десь на 5-7 день. Це буде достовірно ці тести. Якщо брати про ІФА, імуноферментний аналіз, ці тести показують нам антитіла, які виробляє наш організм. Тому їх бажано брати, особливо імуноглобулін М, так званий,
Його треба брати на 8-10 день. Він десь виробляється. Але ж на 8-10 день, ось ми самі вже зазначали, що може ця хвороба проходити без симптомів. І коли таке дійсно відбувається, навіть інколи буває, що ось спочатку начебто ми нічого не відчуваємо, ми живемо як жили, працюємо, там ходимо до магазину, так, але ось процес вже запущений. І ось як тут зрозуміти, відрахувати ці там 7 днів, 8-10 днів, які симптоми мають бути ось на цей день, мабуть, так якщо, буде правильніше. Якщо ти пішов до магазину і купляєш собі там якусь шоколадку, і в тебе там ще плани гарні, і якщо ти хворієш, ти повинен просто надягати маску, робити профілактику, і потім зрадієш, що в тебе вже виробився імунітет. Все. А за яку профілактику ми говоримо? Ми говоримо за профілактику розповсюдження взагалі, не тільки коронавірусної хвороби, взагалі ГРВІ, тобто це культура хворіти, так звана. Якщо ти захворів, то ти повинен, якщо тобі треба там якесь місце, да, де є скупчення людей, ти як свідомий громадянин, неважливо, що в тебе, грип, ГРВІ, ти повинен одягти маску, тому що ти хворий. І антисептика. Так, а якщо антисептика. Ще є, то й можна рукавички. Тобто це, я дуже сподіваюся, що ця так звана пандемія, да, вона нас трошки поміняє культуру хворіння, якщо можна так виразитись. Наприклад, дистанції в чергах. Так, це, мабуть, одне з найболючіших питань. Так, коли ти чхаєш, вибачте, там хтось в магазині, ще півроку тому назад можна було побачити, як хтось кашляє в транспорті без маски і тому подібне. Тому зараз, я думаю, ми всі зробимо великі висновки, будемо спілкуватися зі своїми лікарями, отримувати нормальну інформацію по хворобі і не панікувати. Тому що ця хвороба взагалі, є вже люди, на жаль, які вже втратили своїх близьких, є люди, наші колеги, які теж, на жаль, вже не з нами, але більшість людей перехворіє з легкою формою. Це треба пам'ятати. І також треба пам'ятати за профілактику. Ну що ж, як то кажуть, потрібно сподіватися на краще, але готуватися до гіршого, так? Так. І дивитися все ж таки тверезо та реально на речі, які відбуваються з нами. Все, мабуть, ще важливо, мабуть, аналізувати все, що ви чуєте, дивитесь та читаєте. І, мабуть, все ж таки краще, не дивлячись на те, що ось лікарі в нас завантажені, так? Але якщо у вас все ж таки з'явилася паніка, то потрібно, ну, хоча б проконсультуватися там телефоном в якихось соцмережах, так, щоб, скажімо, тебе, скажімо так, що ось трошечки відпустити цю паніку. І, тому що, мабуть, паніка багатьох якраз і з'їдає ще більше, ніж сама хвороба, які трапляються з нами. Так, так. Нам потрібно враховувати те, що будь-які інакші ГРВІ можуть призвести до найгірших наслідків. Тобто ті ж пневмонії дуже серйозні. Тому нам потрібно, якщо в нас є легкі симптоми якісь, і ми не відчуваємо білі у грудній клітці, не відчуваємо задухи, в нас не низький тиск, ми повинні просто зателефонувати або якось повідомити свого лікаря і сидіти, поки він не скаже, що робити. І головне, так, я думаю, не вирішувати і не ставити собі діагноз, тому що, друзі, ми все ж таки не медики, ми не можемо знати, не буду казати 100%, але навіть на 98%. Пане Романе, я дякую за те, що завітали до нас, за те, що ось залишили надію, скажімо так, ось на краще і на те, що колись цей карантин та коронавірус, він залишить Україну та й весь світ. А я хочу нагадати нашим слухачам, що сьогодні до нашої студії завітав сімейний лікар Роман Мільчев. Це була програма «На всі 100». Для вас працювала Світлана Вовк, за операторським пультом Наталія Квашенко. Бережіть себе та будьте здорові. 100% енергії ранку.